нарешті до своєї дружини, до своєї дитини, повернуся до своєї роботи, хочу просто жити своїм життям, насолоджуватися ним. Без війни і без цієї крові, без цієї біди. Щоб ми, ні моя дитина, ні моя дружина, ні мої батьки, ні рідні не переживали, що буде завтра, що буде зі мною, що буде з країною. А вдохнути зачало. Потім побачив. Робить, ну що, діти, ну, як раніше. Ну. Дівчинку, я вже казав, дівчинку, дочу. Дитину. Адаптуватись до гражданки. І радуватись перемоги. Піду на роботу. Там, де працював. А де працював? Ха, привикати. До гражданки і на роботу. Зберемося десь, будемо чар купити. Першим ділом додому. А далі вже подивлюся. Відісплюся і буду давати. Колоритно.